На Авдіївському напрямку ворог продовжує докладати максимальних зусиль для оточення Авдіївки. Відтак, за минулу добу окупанти понад 10 разів атакували в районі Степового, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського. Однак безрезультатно і окупанти були змушені відступити з втратами. А загалом, за минулий тиждень, за словами речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова, російські війська здійснили близько 90 невдалих спроб витіснити ЗСУ з позицій в районі Кераміка, Степового, Авдіївки, Тоненького та Сєвєрного. Наразі ж окупанти продовжують тиснути в районі Степового. За даними проєкту Deep State, напередодні ворог нібито значними силами все ж таки перейшов залізницю. Частина особового складу, яка пережила обстріли, зараз намагається закріпитися в лісосмузі західніше залізничного полотна. Найближчим часом ситуація в даному районі проясниться, але враховуючи тиск, перехід залізниці був лише, на жаль, питанням часу. Те, що ворог перейшов за колії, підтверджує військовий оглядач Костянтин Машовець. Він зазначив, що бої там досі тривають, але очевидно, що окупантам вдалося зайняти посадку за коліями біля північної частини комбінату. Окрім цього, окупанти атакували передові позиції ЗСУ у напрямку східніше Степового, однак успіху там не мали. В районі Водяного Опитного ситуація набагато тяжча, ніж біля Степового. Ворог не зупиняється, проводячи щоденні штурми, які періодично все ж таки дають результат. Зараз мета противника – підійти максимально близько до Сєвєрного та Тоненького, щоб розпочати штурмові дії за самі села вже з підтримкою резервів. В той самий час, за даними журналіста Юрія Бутусова, найближчим часом російські війська почнуть новий масштабний штурм Авдіївки. Втім, воїни ЗСУ вже чекають на ворога. Тактична обстановка для нас залишається вигідною, оскільки ворог наступає на багато більш важких умовах, ніж ми обороняємось, та несе у рази більші втрати. Як зазначив Бутусов, наші резерви також надійшли, але не всі підрозділи злагоджені та мають організацію та керованість. Деяким знову сформованим частинам важко закріпитись на деяких невеликих ділянках, де треба копати на пустому місці під вогнем, де не побудована заздалегідь хоча б мінімальна лінія оборони, де нема навіть елементарних окопів та траншей. Та попри усі складнощі, українські військові продовжують відбивати штурми окупантів. Зокрема, воїни 79-ї десантно-штурмової бригади показали відбиття нічної атаки ворога. Про це повідомила прес-служба військових. На відео видно, як штурм українських позицій під прикриттям туману закінчився для супротивника розгромом. Ворог втратив 4 одиниці бронетехніки та відступив. Окремо варто відмітити роботу миколаївських десантників, які вчасно виявили наближення російської техніки і завдали по окупантам вогневого удару. Зокрема, можна побачити, що по колоні російської техніки працювали наші артилеристи, мінометники та оператори протитанкових ракетних комплексів. І вже на ранок наші військові також зафіксували результат успішної роботи. Можна побачити, як було знищено 2 танки, а також ще одну БМП, яка, як можна побачити, підірвалася саме на мінах. А вже після цього її добили наші артилеристи та мінометники. Також на цій ділянці фронту наші військові знищили чергову російську БМП. Такі кадри нині ширяться мережею. На них можна побачити, що бронемашина окупантів була ліквідована, ймовірно, за допомогою протитанкового ракетного комплексу «Стугна». Як результат, після влучання БМП почала палати, а згодом у неї здетонував боєкомплект. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 435 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби на цьому відрізку фронту підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1160 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було ліквідовано 5 одиниць військової техніки, зокрема 1 танк, 1 артсистему, 3 автомобілі та 2 склади боєприпасів окупантів. А за минулий тиждень лише за допомогою БПЛА було знищено понад 300 російських загарбників. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Окрім особового складу, в період з 30 жовтня по 6 листопада було ліквідовано 36 танків, 83 бойові броньовані машини, 18 САУ, 53 гармати, 3 системи ППО, 72 вантажівки, 6 засобів РЕБ, 335 опорних пунктів, 5 мінометів та 6 реактивних систем залпового вогню. Я підкреслю, що ці втрати були завдані лише за допомогою БПЛА, як FPV-дронів, так і безпілотних літальних апаратів, які підлітали до техніки ворога і скидали на них снаряди.
І от таким чином, зважаючи на те, що противник не припиняє своїх спроб атакувати, а також на те, що він продовжує підсилення свого угруповання на Авдіївському напрямку, цілком можливо дійти до висновку, що його командування поки не відмовилось від реалізації своїх планів на цій ділянці фронту. До речі, про стан додаткових сил, які противник переміщує на цей напрямок, мова йде про 239-й танковий полк. Його особовий склад налічує 1589 військових, 32 танки, 20 одиниць бойових броньованих машин та 13 артилерійських систем. По суті, цей танковий полк за кількістю особового складу і техніки являє собою танковий батальйон, посилений двома мотострілецькими ротами і артилерійським дивізіоном. За великим рахунком, його треба відводити на відновлення та доукомплектовування, а не готувати до воду у бій для атак на підготовлену оборону ЗСУ. Але командування противника явно не для того його перло з Лиманського напрямку під Авдіївку, щоб він прохлаждався в тилах. Про що це свідчить? Принаймні, про декілька речей. Авдіївка, очевидно, продовжує залишатися в пріоритеті у російського командування. Туди вже тащать все, що є живим з напрямків, які ще можуть трохи почекати. При цьому противник вже не зважає на реальний стан та рівень боєздатності своїх формувань і починає оперувати у царині нарощування зусиль не частинами та з'єднаннями, а по суті окремими підрозділами, хоча вони і продовжують офіційно називатися полками, бригадами і навіть дивізіями. А на Бахмутському напрямку, за даними аналітиків з Інституту вивчення війни, українські військові продовжили поступово рухатись уперед на південному фланзі. За словами кремлівських військорів, ЗСУ досягли успіхів на схід від залізничної лінії в районі Андріївки та поблизу Кліщіївки. У той же час, протягом минулого тижня, окупанти здійснили близько 60 невдалих спроб відновити втрачене положення в районі Кліщіївки та Андріївки. Своїми атаками противник намагається відсунути сили оборони України подалі від міста. Якщо на південному фланзі це поки безуспішно, то на північному, в районі села Берхівка та Ягідне, судячи з карти проєкту Deep State, наші сили були відкинуті на кілометр. І загалом контратаки на цій ділянці фронту продовжуються фактично щодня. Зазначу, що російські контратаки на північ від міста спостерігаються вже кілька тижнів поспіль. Це незначні тактичні успіхи, обумовлені невигідним для наших позицій рельєфом. Біля Берхівки окупанти утримують усі ключові висоти, а саме село знаходиться у долині між ними. Втім, навіть якщо ми її відходимо на кілометр чи два, це не змінює ситуацію в цілому з точки зору оперативно-стратегічного рівня. Ймовірно, атаки ворога на різних напрямках пов'язані з тим, що окупаційні війська намагаються знайти якесь, на їхню думку, слабке місце у нашій обороні на сході. Їм не вдається це під Куп'янськом, не дуже виходить під Лиманом, і тому вони намагаються на півночі від Бахмута. Своєю чергою військовий оглядач Владислав Селезньов застерігає від недооцінки російського потенціалу у техніці. Він нагадує, що противник стягнув на територію України понад 5500 бойових бронемашин, 2300 танків. За його словами, те, що окупанти повертаються до тактики штурмових загонів, це відповідь на успішні дії української армії. Звичайно, ворог зазнає великих втрат у броні без помітних територіальних досягнень, тому просто адаптується до реалій на полі бою. На Лиманокуп'янському напрямку російські війська продовжили наступальні операції вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Креміна, але не досягли жодних підтверджених успіхів. За даними Генштабу ЗСУ, окупанти понад 15 разів атакували поблизу Синьківки, Іванівки та Стельмахівки, однак безрезультатно. Як повідомили українські осінт-аналітики, ситуація залишається складною по всій лінії від Масютівки до Ягідного, де ворог тисне за допомогою техніки та піхоти. Мета окупантів – Куп'янськ, тому ворог концентрує сили на даному відтінку і своєю стандартною тактикою «мри, але візьми» постійно тисне на позиції сил оборони. Підрозділи Збройних сил зустрічають ворога артилерійським вогнем, впівдронами та іншими засобами вогневого ураження. І найголовніше в цьому тиску – не допустити помилок, щоб не дати тактичної переваги ворогу, який намагається її досягти постійними м'ясними штурмами. Як повідомив речник Генштабу Андрій Ковальов, за тиждень в цьому районі воїни ЗСУ відбили понад 60 атак противника. Саме тому ситуація в районі Куп'янська є однією з найбільш гарячих на лінії фронту. Про це в коментарі The Times розповіли українські військові. За їхніми словами, зараз тут проходить окопна війна, як у Першу світову війну. При цьому українські солдати підкреслюють, що західна зброя прийшла занадто пізно і зараз навряд чи сильно змінить ситуацію. Оскільки до того часу, як в Україну прийшли американські і німецькі танки, росіяни щільно замінували територію. І танки не змогли зіграти ту роль, яку повинні були.
Окрім того, військові заявили, що перед тим, як встати на позиції, вони пройшли тренування в країнах НАТО. Але майже жодна з тактик, які вони вивчили, не була ефективною проти масованих російських сил.